Доброго ранку, шановні телеглядачі! Вітайте нашу гостю у студії Крістіну Криженко, піар-менеджера благодійної організації «Світло надії». Доброго раночку! Доброго ранку! Традиційно дякуємо, що так рано до нас завітали. Це у нас гості дуже люблять. Тема у нас сьогодні цікава. Будемо говорити про завтрашній день. 13 лютого відзначається Всесвітній день презервативу. Так. Сергій від початку сказав, що день контрацепції все ж таки ні. День контрацепції має іншу дату. Будемо відзначати восени. А напередодні Дня всіх закоханих. Свято доволі молоде, лише з 2007 року, як воно крокує світом. Але з кожним разом набирається все більше обертів, тобто проводять різноманітні акції, флешмоби, але якби головна мета будь-яких цих заходів – це привернути увагу саме до прийняття суспільством презервативів і необхідності їх використання як ефективної рішальної сили боротьбі із ВІЛ-СНІДом. Більше 400 років вже існує оцей винахід, але я так розумію, що все ж таки от якраз із проблемою ВІЛу та СНІДу більшого поширення все ж таки здобув презерватив. Так, ну 400 років – це такий дуже прапраобраз сучасного презервативу, який наразі ну дуже на нього, скажімо так, не схожий. Перший гумовий був датований 1855 роком. І те, що якби було цікаво, найбільший якби презервативний бум був у роки Великої депресії у США. Тому що це був гумовий, його можна було використовувати кілька разів, і це було насправді якби дуже ефективно. Ага. У нас зараз ситуація якби в рази простіша, всі знають місця, де їх купити, умови використання, зберігання. А був час, це було 19 століття, коли навіть презервативи видавали за рецептами. Ого, цікаво. Цікаво навіть те, що за рецептом видавали виключно чоловікам. Знаєш, тоді 19 століття, тоді кокаїн можна було купити в аптеці і презерватив за рецептом. За рецептом. Лише за рецептом і лише чоловікам. Що за гендерна несправедливість? Давай розбиратися. Гендерна несправедливість, як пояснює історія, була пов'язана із тим, що чоловікам давали, щоб він якби не заразився від секс-робітниць. А ага. Жінка, тоді образ був саме берегині, і вона мала бути якби за чоловіком, тому видавали, власне, тільки чоловікам. Це правда, що презерватив є найпопулярнішим засобом чи методом контрацепції зараз у світі? У світі так, а у Японії 80%. В Японії навіть щось своє, мабуть, вигадало. Ні, вони ні. Із всіх контрацептивів саме 80% ага. це посідає, можна сказати, ну, без перебільшення перше місце, це саме використання презервативів. В принципі, що дуже приємно, останніми роками ту тенденцію, що помічаємо ми з тими акціями, які проводимо не тільки до дня презерватива, до дня контрацепції, люди, молодь, починає більш нормально, адекватно це сприйняти. Тобто від нас відходить ця усталена позиція, що в Радянському Союзі сексу не було. І якби у нас а презервативи, його, до речі, були. Так, так. І всі знають, що це гумовий виріб номер два, але всі якби боялися їх купляти, тому що це тільки аптека. За мною всі слідкують. Так. Незручно, якби, ну, ми ж родина, ну, навіщо? Але коли у світі з'явився ВІЛ, то, в принципі, це все змінило, і, якби, черговий раз ще почали нагадувати про актуальність і необхідність використання презервативу, тому що тут же, теоретично, мова йде про збереження свого життя і здоров'я. Презерватив – єдиний засіб контрацепції, який рятує від ВІЛу та СНІДу, правильно? Так, це єдиний засіб контрацепції, який на даний момент рятує не тільки, убезпечує на залежно від виробника 98-99% від ВІЛ та інфекцій, які передаються статевим шляхом. Зрозуміло. Тому робимо вибір на користь презервативів. А ваша організація щороку, ти вже згадала про це, а ви розповсюджуєте їх безкоштовно, причому виходите на центральні площі міста, знову ж таки, для того, щоб заявити полтавцям та гостям Полтави про те, що це необхідно. А як буде відбуватися акція цьогоріч? Чи знову в центрі міста ми зможемо так отримати? Так, звичайно, запрошуємо всіх полтавців, хто буде гуляти. Центральна вулиця міста, 12-та година, біля ЦУМу. Наші волонтери будуть роздавати презервативи. Цього разу плануємо роздати десь 1500. Тобто такі акції, в принципі, ми намагаємося проводити систематично і до Дня презервативів, і до Дня контрацепції, і до Дня пам'яті людей, які померли від СНІДу, і до Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ. Тобто
такі акції для того, щоб у людей була можливість отримати безкоштовно якісні презервативи. Знову ж таки, безкоштовно їх можна отримати і у вашій організації, без, скажімо так, безтерміново, не дивлячись на якусь там дату чи свят, наскільки я знаю. Так, ми не відмовляємо нікому, у нас є, тобто ми роздаємо цей метод засіб контрацепції серед наших цільових груп. Також, якщо до нас приходять студенти, окремо ми співпрацюємо зі студентською радою, з активами окремих університетів, які у нас, власне, виступають в якості волонтерів, і це якби дуже приємно, що вони переймають цю ініціативу, потім якби навіть телефонують і говорять, там, нам потрібно, можна вас взяти. Ми розповсюджуємо серед молодіжних організацій, які до нас звертаються, серед вузів, до свят. Ми дуже тісно співпрацюємо із клінікою дружньої до молоді і якби допомагаємо їм, тому що, на щастя, вже більша частина молоді знає, що можна прийти у клініку і якби там отримати, якщо ще є випадки, коли люди соромляться придбавати їх в аптеках. Я згадалася наша Раша, там Славік та Дімон, коли вони боялися їх придбати в аптеці. А от з того, що кажете, зрозуміло, що все ж таки люди вже, ну, принаймні молодь, так, почали спокійніше до цього ставитися. От є, можливо, якась у вас там, ну, хай не статистика, але отак от спостереження про те, що більше останнім часом почали до вас звертатися. Проста реакція людей на те, коли роздаєш, тому що якби ми пішли трошки далі, і ми роздаємо не просто якби сам презерватив, а є, хотілося б нагадати про якби умови зберігання, тому що якби хтось говорить, що ну яка ж яку ми будемо вести мову про безпеку, коли якби вони рвуться, проводили дослідження, вони рвуться у менш ніж 2% під час використання. Але все ж таки, якби тут потрібно нагадати про умови зберігання. Чому якби краще купляти в магазинах, там, а не в якихось кіосках, от де вони нагадаємо. Найбільш видному місці. Ну, перше, якби термічно, не потрібно постійно носити у задньому кармані брюк там, чи джинсів, тому що може пошкодитися саме захисна плівка. Якщо це буде якби внутрішній карман сумочки, чи у дівчини це буде у косметичці, ці окреме відділення, тобто, ну, якби, будь ласка. Просто є спеціальні стійки у магазинах, є окремо продаються вони у аптеках, тобто нічого надскладного немає. Але якщо ви бачите, що ви вже купуєте і вам віддають з вітрини, де він, власне, лежав і на холоді, і на сонці під прямими, тобто, ну, краще цього не брати. І все ж таки, я не пам'ятаю, вже років 7, як у нашому місті є кондомати. Тобто, власне, коли зручно підійти, обрати і придбати. Зрозуміло. А вартість, в принципі, цих засобів є досить, ну, зараз такою недешевою. Недешевою. Скажімо. Тому, власне, ви такі ініціативи проводите? Ми проводимо, і, можливо, якби через це теж змінилося якби ставлення людей про те, що якби хтось говорить, це дорого, але якби, ну, життя дорожче, насправді. І хоча якби лікування ВІЛ, ми наголошуємо, що з ВІЛ люди живуть, антиретровірусні препарати, вони є доступними, забезпечення йде від держави, але краще, це той самий варіант, коли краще працювати на упередження, захистити себе, захистити свого партнера і бути впевненим якби в власному здоров'ї. І, можливо, якби саме через ціну ставлення людей якби трошки змінилося. Якщо раніше там ти пропонуєш, ми розробили спеціальні якби упаковки, вони з такого, можна сказати, ну, тонкого картону, яка якби дозволяє саме не пошкодити і якби носити те, що з собою. Достатньо зручно, там якби є і додаткова якби інструкція всередині. І коли якби вручали від початку, це були якби перші ініціативи, то люди говорять: "Ні, мені це не потрібно". А десь от скільки ви так вже робите? Тому що я пам'ятаю, там от якраз там може 5-4 роки тому була дуже активна така соціальна реклама, от про презервативи говорилося, якісь бігборди в містах з'являлися. Зараз якось його менше все ж таки. Ні, зараз починається ще одна хвиля національної акції. Це не дасть під загальною гідою, не дай сніду шанс, врятуй свою любов. Тобто зараз теж починають у Полтаві, ну, прикладом те, що останнє я бачила на вулиці Сіні, бікборди із зображенням, що 0,6 мм латексу здатні врятувати твоє там життя, любов.
таке є. Дуже якби потужна соціальна реклама, цілий блок був виготовлений фондом «Антиснід». Якби вона така досить цікава і саме розрахована якби для молоді. Для того, щоб привернути увагу, для того, щоб зацікавити, правильно? Зацікавити, ще раз нагадати, і все ж таки, якби щоб кожен розумів, що якби це ваша сфера відповідальності, власне, ваше здоров'я, тобто потрібно із собою його носити, і навіть останніми роками почали якби просувати також цю ідею, що ти не знаєш, коли презерватив врятує тобі життя. До чого це? Тому що окрім якби традиційного використання, були якби випадки, коли допомагав, накладали у якості жгута, тому що він не рветься. Логічно. Навіть якщо там були якби певні тренування, маю на увазі під час поводження зброї, для того, щоб пісок не потрапляв, одягали також. Існує, ну я не знаю, це міф чи ні, що жінка, яка на підпитку трошки впала за борт, у неї була упаковка презервативів, вона їх надула і таким чином якби зробила собі рятівний жилет. Тобто способи використання дуже багато, серед останніх якби найбільш цікаво. Це те, що якби зберегти телефон, якщо там ти не довіряєш, там хочеш поплавати, він же не пропускає вологу, тобто зберігати всі абсолютно необхідні речі. І так само можна тоді і на ноги одягати, щоб не намочити зараз, погода така в Полтаві. Не знаю, наскільки буде слизько чи зручно, але якби світом почалася ширитися ось така якби інформація, вигадає якби найбільш креативний метод, але якби це один знову ж таки з механізмів привернути увагу про те, що якби він врятує тобі життя, і власне це єдиний засіб для того, щоб себе убезпечити. Якраз от ми перебили тебе на думці, що раніше люди якось неохоче брали там. Відверталися, ні, мені не потрібно, я цим не займаюся, ні, що ви, вони якби проходили повз, а ось остання акція, яка була присвячена 7-му дню контрацепції, якби мені пригадалося якби кілька жінок, які вже в віці, ну, напевне, якби віку наших з тобою мам, тобто, і вони підходили, казали, якби, мені не потрібно, в мене є син, можна, звичайно. Ну, якби це класно, коли відверті такі стосунки є у сина із мамою, якби у них є розуміння, не те, що якби це не потрібно, просто вони хочуть убезпечити якби свою дитину. Молодь нормально відносилася, коли йде там компанія хлопців, і вони одного так ставлять, я кажу, ну не переживай, візьми собі, і друзям. Візьми сором'язливим своїм друзям, так. Тобто, якби випадки, все ж таки люди якби більш підходять, одна запитувала, до котрої ви тут будете, щоб ми ще встигли підійти там з молодим чоловіком, я говорю, ну візьміть, будь ласка. Зараз, чого ж підходити ще раз? Так. А в принципі, я так розумію, що люди нормально реагують, 1500 завтра будете роздавати. Так. А з котрої до котрої, можна підійти? Я всім пропоную якби приходити з 12, це вже буде залежати якби від активності самих людей, але я думаю, години півтори ми будемо у центральній частині міста, це точно. Якби головне, щоб ми прагнемо знову привернути увагу, знову наголосити на цій проблемі, і все ж таки, щоб перед символічно перед Днем закоханих всі врятували свою любов. Зрозуміла. І на сам кінець залишається небагато часу у нас. А ще про кілька ініціатив вашої організації, тому що сьогодні поговорила власне от про завтрашній день. Я знаю, що ви багато чого готуєте завжди у Полтаві, чого нам слід чекати. Можливо, якісь трішки привідкрити завісу. Що буде? Ну, серед найближчих у нас є дві нові ініціативи. Ми посилюємо співпрацю з поліцією, з відповідними управліннями щодо протидії торгівлі людьми. У нас з наступного тренінгу наступного тижня стартує велика кількість тренінгів. Перше – це для учнів професійно-технічних училищ щодо протидії торгівлі людьми. Окремий напрямок протидії насилля у родині, власне, вчора відбувся вже круглий стіл. Ми презентували програму, по якій би ми хотіли співпрацювати. Тобто розширюємо спектр своєї діяльності, головне, щоб ми залишалися корисними, ну, і допомагали власне тим, хто цього потребує. Впевнені, що так воно і є, і так воно буде і надалі. Дуже дякую за розмову. Впевнена, знову ж таки, що вона була цікавою і сподобалася нашим телеглядачам. Вам, шановні, нагадаю, сьогодні гостею нашого ранку була Крістіна Крижинко, піар-менеджер благодійної організації «Світло надії». Що ж, а ми йдемо далі. На черзі у нас музична пауза.